Кількома фразами я про цю історію обмовився ще в п'ятницю зранку, але я вам пообіцяв, що ми про неї поговоримо детальніше. Справа в чому ледь не вперше в Україні шахраїв, які збирали гроші на благодійність, заарештували і, скоріш за все, їм тепер уже загрожує реальне покарання раніше. Ця стаття, навіть процесуалістами, вважалася ну неперспективною, бо. Немає постраждалих люди дають гроші добровільно. Вот про це говоримо з людиною, яка по суті зсередини, не будучи правоохоронним органом, а жодним чином, а навпаки, кінопродюсер, сценарист, шоуранер Ірина Вратарьова в нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, а, наскільки я розумію, до тебе злітається величезна кількість, як і до всіх власне людей, які займаються кіно, творчістю запитів про благодійність. Дитинка помирає терміново, треба гроші. Що було в цій конкретній ситуації? Можеш розказати? В цій конкретній ситуації десь півроку тому я була запрошена на психологічний майстер-клас, де розказувала про свою благодійну діяльність, про те, що треба перевіряти збори. І одна з учасниць майстер-класу направила до мене якусь жіночку, яка наприкінці нашої розмови післала мене в інтернеті дуже далеко? Я про цю історію забулася. Забулася на півроку, аж поки вона не прийшла до мене знову. Ця сама пані ні, ця сама, ця історія. сама історія, так але це було надзвичайно, тому що вона прийшла до мене від Борислава Берези, угу. який вирішив допомогти дитинці. Це народний депутат України. Так я бачив його відео. Він написав, що до нього звернулися в особисті повідомлення: дитинка помирає, і він перерахував якусь суму, що було далі. А далі він попросив мене, знаючи, що я займаюся благодійністю, щоб я допомогла цій дитинці, адже дійсно такий. Пост про малесенького хлопчика, в якого жахливий діагноз, і якщо ми зараз не скинемо гроші, він помре, це буде через нас. Пост, до речі, дуже маніпулятивний. Угу. Це перше, що має насторожувати, коли ви таке бачите. Що це означає? Давайте ширше. Це на емоції, тиск чи про що йдеться? Тиск на емоції угу. і а, таке зашите звинувачення у тому, що якщо зараз ви не відправите від ста до мільйону, то ця дитина помре саме через вас, і на емоційних. Людей це вкрай сильно діє угу. до речі. Це заборонено німецькими наприклад стандартами благодійності. Якщо люди використ... якщо фонди використовують отакі е, е, звинувачення на адресу потенційного донора, чи закликають, що це треба терміново, терміново до завтра інакше все помре. То це скоріш за все маніпуляції. Там це прямо заборонено. Там в та Україні. Та... Цього немає так на жаль, коли е, ви бачите такий пост, це на 80% е, е, вказує на те, що перед вами пост шахраїв. Я відкрила, намагалася відкрити цю ссылку, Чомусь вона в мене не відкривалася. Я знайшла переписку, знайшла, як мене послали, і зрозуміла, що щось тут не так відправило. Тобто, йдеться про те, що історія про конкретну там людину X, яка потребує на конкретну мету допомогу, вона повернулася до вас за якийсь час, якщо ми говоримо про ту саму історію, просто щоб ширше за півроку. І це вас насторожило. Це мене насторожило, mm -hmm. і насторожило те, що пройшло півроку, а текст не змінився. Так. Об'яви, що далі далі. Я звернулася до Катерини Жук, яка перевіряє через тюнер, це громадська організація, благодійно і ще до ряду юристів, з якими я співпрацюю. Що цікаво, нас сторожила ця історія лише мене і Катю. Всі інші сказали, що документи нормальні, все там добре. Навіть чесні детективи спочатку сказали, що все ок. І що в результаті? В результаті виявилося, що це е, такий шахрай, якому шалені кошти переводила вся країна, е, включаючи зірок інших політиків. І е, найжахливіше, що були співаки, які е, відмовлялися знімати обяви, які зі мною сварилися і говорили, що це справжня дитина. І, на жаль, ну, нині ми не розмовляємо з ними. Вони вважають, що я їх дуже образила саме це. Але давайте тоді, якщо ми про цю історію говоримо, дитина про і йшлося про дитину в історії, так? так що з нею? Це реальна дитина? Чи це вигадана? Це була деталь... реальна дитина. Mm -hmm. так. Фонд крона знав про цю дитину з ними. Я теж співпрацюю, і вони сказали, що хлопчик помер півроку тому. Тобто, ці шахраї збирали на дитину, яка фізично вже півроку тому померла, і вони це знали. Наскільки я знаю, вони погрожували мамі, вона їх боялася. Це мама не виходила зі мною на зв'язок, хоча я їй писала. Це пояснює угу. документи справжні, але документи, яким було півроку, і е... зухвалість Шахраєва у тому, що вони писали отчоти. Вони робили звіти, і саме ці звіти допомогли нам зараз знайти людей, які жертвували. А звіти про що? Про надходження грошей, угу. тому що о, гарний м, збір характеризується тим, що зроблено. Звіт за кожний mm -hmm. період збору це прозоро, нібито на перший погляд і і стає зрозуміло. Отож, і наскільки я знаю, ніхто крім Борислава Берези не захотів писати заяви до поліції. І тому, власне, от це ж у нас одна з основних проблем: що люди не пишуть, не звертаються до поліції, якщо їх ошукали у такі шахраї. Тому що вони не вірять, жодного разу не було, коли б це спрацювало. Mm -hmm. О, такий чудовий чесний детектив, як. Руслан Бологов нам допоміг з кіберполіцією. Ми поїхали до них, і вони з величезною увагою. Я не знаю, що стало саме причиною, але uh -huh. маємо надію, що як і у нас пошук справедливості. Яка мотивація? Ну так. сподіваємось на це, то це тут ми не знаємо і віримо uh -huh. в це, тому що вони дійсно з величезною увагою поставилися до цієї історії, uh -huh. і так в четвер минулого четверга цього шахрая було затримано поліцією в Дніпрі. Причому так, якщо є можливість і, і ви володієте цією інформацією, розказати, просто я думаю, це цікаво аудиторії, як саме це відбувалося. Тобто, от звернення до кіберполіції, і як, як можна було вийти на цю людину або на групу цих людей. Я поки не маю права деталі розповідати. Не маєте, але він розповідає. Ну, якщо досить uh -huh. а, загально про це говорити, звичайно, будь-який ID можна відслідкувати. Uh -huh. Можна відслідкувати банкомати, де знімалися гроші. Навіть якщо картки дропи придбані у інших людей, все одно залишається відео та фото шахраїв, які можуть знімати. І кожен шахрай нині має знати, що зараз всі ці історії. На надзвичайній увазі у поліції, і тепер буде змінена ситуація, коли можна ошукувати людей. Окей, okay. зараз сказано, що ця людина чи ця група шахраїв за півроку зібрали приблизно півмільйони гривень. І по суті, ну витратили їх на себе, та витрачали так, вони їх на розваги на себе... витрачали на розваги. Витрачали тобто це їхні свідчення. Вони самі про це сказали. Про розваги. Так, ну, я наскільки розумію, є факти, які це підтверджують. На жаль, але я думаю, що можна знайти щось. Можна знайти і більше. Добре, це ж означає, що ці півмільйони гривень люди справді давали на допомогу, і це означає, що це могло би врятувати якусь реальну дитину. Що би ви порадили, коли до вас звертають до слухачів, звертаються по благодійну допомогу? Ось дитинка хвора, приватна картка. Ось мама, начебто можна зв'язатися, начебто. От на що звертати увагу? Про емоції, про це про тиск на потенційного благодійника? Ви вже сказали, що ще? Я дуже не люблю карткові збори, хоча я розумію, що у нас буде досить довгий період, коли ми будемо переходити до більш офіційних способів. Це яких? Це звернення до перевірених фондів. Угу. Фонди теж бувають, на жаль, шахраями, ми про це знаємо. Фонди мають бути абсолютно прозорими. І е, працювати по чистим схемам без жодних відкатів. А, стоп, а що таке відкати в фондах? Можете пояснити, де це може статися? Ну, це... Зібрали прозоро ага. гроші, а що таке відкати? Буває така історія, як, наприклад, чорний медтуризм, з яким я стикалася у благодійності. Це коли у фонда домовленість з клінікою, і людині навмисно завишають ставку, залишають кошти на лікування. Там це коштує не 100-200 тисяч євро, і клініка, і фонд ділять потім, Думу, mm -hmm. яка лишається. Такі є відкати. На Добре, жаль. але от ви сказали, зараз це теж я просто хотів, щоб ви уточнили. М -м досить довго буде Україна переходити до цієї моделі. І поки що, я так розумію, що не можна відійти від е карткових зборів. Приватних зборів. Приватних зб... А чому? Тобто в нас що, немає нормальних фондів достатній кількості? Чи в чому причина такого тривалого переходу? В нас дійсно нема у достатній кількості так. фондів. У нас дійсно закони не всі поки що працюють. Я думаю про це багато і говорю з іншими благодійниками і фондами. Навіть такі карткові збори потрібно відслідковувати. Тому що за нашим відчуттям, це поки не перевірена статистика, але так і існує. За нашими перевірками, близько 70% карткових зборів є фейками. І через ці фейки люди, яких можна врятувати, на жаль, вмирають, тому що ваші 10 гривень. Які переводить мільйон людей, це величезна сума, яка дійсно і дитинку може врятувати і допомогти комусь зробити операцію. А комусь вона може допомогти дійсно витратити все на розваги. І е, вони писали мені. Я не знаю, чи шахраїв дуже багато, і хтось з них навіть писав мені погрози з помилками. Ні, ну гроші витрачати у них виходить. Це не означає, що вони мають бути філологами. І чим погрожували, до речі, вони погрожували мене вбити, вони погрожували. Ти пошкодуєш? Це було як у бармалеї, досить поверхнево і смішно. Тобто, коли ти знаєш теорію маніпуляцій, на тебе це не працює. Слушайте, але це те саме лекало, насправді. От ви говорили про, про емоцію, про апеляцію так. до чогось такого особистого, Вибачте, скажу навіть тваринного. Ну бо напевно так воно є. Так само і тут. Тобто, йдеться про таке занурення в голову, фактично. Це те це, це, це саме лекало. Як з мотивацією заплатити? Абсолютно, mm -hmm. абсолютно в нас були боти, які переписувалися з цими шахраями, mm -hmm. і е, вони підлаштовувались під кожного нашого вигаданого персонажу, і там з одним хотіли закрутити роман і просили там про обід, е, теж маніпулювали іншій людині. В чому був жах, настільки немає совісті, що ця бідолашна дитинка в листуванні з ними вмирала. Кожного разу знову, якщо людина не переводила гроші, які обіцяла, то воно писало, що дитина вмерла через тебе. Мама заклала будинок. Тепер ти мусиш виплатити її кредит. Дивовижні кримінальний талант, але мені здається, чи або о, допомагали психологи, або вони або вони самі хороші психологи, так, так. Угу. тому треба бути дуже обережними. Ну бачите, тут от ви зараз сказали про совість. Я так думаю, що відповідь вона має бути окрім такої. Суто людської, ну бо не до всіх воно доходить, не до всіх пробивається. Відповідь що має бути і законодавчо. От ми я думаю, в другій частині будемо говорити про ці правила гри. Ну бо тут тоді не підкопаєшся. А коли про мораль, ми вчора буквально про це говорили згадай, мораль у кожного своя комусь болить, комусь не дуже тут нічого з тим не зробиш. Фантастична насправді за своїм цинізмом історія, яку ми щойно тут розглянули. Вона стала таким ем, поштовхом поговорити про благодійність, про шахрайство та благодійність. Ірина Вратарьова у нас в студії в нормальному житті вона кінопродюсер та сценарист. Але сьогодні, от ми її запросили по цій е, дещо специфічній, але дуже важливій темі. Продовжимо. Після новин почуємося заключна частина нашої програми. принаймні на сьогодні, новий ранок триває, а по десятій. Тут з'явилися інші люди чарівна Леся Антипенко. У неї буде інтерв'ю з Андресом Умландом про нерухомість в Грузії, а також про те, чи встигли ви змінити місце голосування з 10-ї до 12-ї на півранок Леся Антипенко. Тут у студії, а ми продовжуємо інтерв'ю про чесність і шахрайство на благодійності. Отож, Ірина Вратарьова, кінопродюсер, сценарист, шоуранер в нашій студії. Я з чого хотів почати в Німеччині, вже діють стандарти, за якими діють от самі, хто збирають гроші. Там прямо заборонено душити людей на емоцію, вимагати термінового і нав'язувати відповідальність за те, що ти нібито мусиш пожертвувати. Інакше ці люди загинуть, або цих дітей не врятуєш, або там ці океанські -кити, ну, ніколи не будуть нагодовані, умовно кажучи. Такі рекламні ролики, соціальні. Ні, ролики, як ми їх називаємо, навіть знімають телебачення, тому що не відповідає стандартам в Україні. Це поки що тільки початок руху. Чи треба цей рух в Україні? Звичайно, треба, тому що взагалі це не екологічно, не етично і жахливо, коли людину примушують щось робити. Це не чесно. Це не чесно, і це е, ті самі двері для шахраїв. Тому е, в мене є там 10-20 правил, які я у Фейсбуці дуже часто пишу. І ті, хто звертає на них увагу, ну вже знають яку історію нам на перевірку скидати. Добре, а якщо не перевіряти, до чого це може призвести от твій досвід? Розумієш, я була е, жахливо розлючена, я була сама не своя. Після історії з Лізою Карпенко з цією дівчинкою, душею яка об'єднала всіх українців, вона, на жаль, вмерла скоро буде 40 днів. А, тому що збір а, з нами коли ми підключилися він стався за місяць а до цього він тягнувся дуже довго вони був... тобто не могли набрати гроші не могли набрати mm -hmm. гроші не могли точно діагностувати лаєла чи не лаєла дівчинка неймовірна вона незважаючи на жахливі язви на тілі любила всіх і об'єднувала українців у справжній прозорій чесній допомозі і всі хотіли допомогти дитині і от вона вмирає. Я а, не знаю, як підтримати маму. Мені дуже страшно. Я дуже рідко у благодійності стикає з тим, як ти їдеш, в Бориспіль. Ти знаєш, що ти зараз мусиш зустріти груз 200 і батьків. Ти розумієш, як це страшно? І тут така історія, і я сказала собі, що ми це зробимо. Ми їх покараємо, тому що кожна гривня, яку вони отримали, це вбивство дитини. Зонко чи з іншою тяжкою хворобою, якщо ви емоційно пишете мені допоможи, не треба перевіряти, які документи дитині погано. Ви такі самі співучасники вбивства, не можна цього робити. Це не благочинність, це егоїзм, коли ти робиш щось нехороше, а потім скидаєш 10 тисяч гривень для того, щоб відчути себе людиною для того, щоб придбати індильенцію. Yeah. Але так воно не працюватиме. Дуже важливо от зараз, щоб ви пояснили, тому що мені вдається, що аудиторія не Зовсім можна цьому знатися. Є точка, від якої ми відштовхуємось. є проблема, є хвороба реальної людини. Так є, наприклад, батьки, які, які виходять емоційно зі щирою емоцією і просять про цю допомогу. І тут неможливо відсепарувати тут емоційно, а тут раціонально. На якому етапі має відбутися оця сепарація? А вона повинна відбутися. Ми вже зрозуміли, чому, і хто повинен це зробити? Оцей механізм можна про нього. А, хто повинен це зробити, так. це є фонди, благодійники перевірені, То, е, яких волонтери, які звертаються рідні, так, наприклад, які mm -hmm. працюють або е, організації на кшталт Charity Tuner. Що е, я хочу сказати: якщо ви бачите, що це картковий збір, вам про треба провести, якщо ви хочете, навіть самому цю роботу. По перше, ви берете фото. Дитини чи людини, яка збирає, і пропускаєте його через будь-який пошуковик. Якщо це фейк, то це фото спливе у інших зборах. Дивіться на дати, читайте документацію. У клініки можна подзвонити. Якщо це у вашому місті, ви можете під'їхати і знайомитися не з волонтерами, а саме з батьками, і бажано побачити дитину. Настільки хитрі, настільки продумані аферисти, що якщо просто це зробити поверхнево. То вас обмануть, вас ошукають. І ви сказали, що це зараз приблизно 70% зборів на картках, і саме через це часто не вдається зібрати на реальні випадки. Як би, як би можна було оцінити, от чи, чи звертає вже суспільство увагу, чи звертають твої друзі увагу вже на щось прозоре? Тому що ну я пам'ятаю, 15-й рік у нас то пів Києва ходило зі скриньками, і це все були шахраї. Зараз скриньок майже немає, але яка робота була пророблена, щоб люди перестали їм давати, і щоб люди зрозуміли, що там шахрайство? Скільки ще часу? І чого треба, аби люди перестали перераховувати на приватні картки? Нам дуже потрібна підтримка преси. Про це треба розповідати з усіх джерел інформації, які тільки можливі. На жаль, з мертвим хлопчиком, на якого збирав гроші цей жахливий шахрай. Історія була така: багато видань розмістила інформацію, не перевіривши. Мені писали: ти ж бачиш, от у цій газеті написано на цьому сайті. Написано, mm -hmm. отже, це правдива історія. Люди дуже вірять смі. Тому треба розповідати треба проводити роз'яснювальну роботу. Лідери суспільних думок, зірки мають. Прислухатися до нас і теж ділитися цією інформацією, тому що так про нашу країну кажуть, що країна волонтер, але давайте дійсно допомагати тим, кому допомога не потрібна наша допомога. Ті правила, про які ми тут згадували. Я маю на увазі те, як це працює в Німеччині. От, давайте... Етичний кодекс можете назвати Етич... свої правила, О, ви мене... сказали близько 20, Так у вас вони їх дуже багато, але давайте основні угу. перше відсутність маніпуляції тиску. Друге. Тобто, якщо тиснуть і маніпулюють, не давай. Якщо тиснуть і маніпулюють, не давай. Або якщо ти знаєш, що це справжня історія, піди, дай лоба і скажи, йди за мною, я тобі допоможу, угу. якщо ти відчуваєш ресурс. Друге, волонтери, які йдуть у благодійність, не мають брати за збори жодних відсотків. Якщо навіть 3% людина бере, а збори це вони іноді мільйонами, це говорить про те, що прозорості не буде. Я Проти оплати цієї роботи. Якщо ти волонтер, ти мусиш іти з надресурсу. В тебе має бути робота, в тебе має бути дуже холодний мозок, тому що багато людей не вдавалося врятувати саме через сварки волонтерів і батьків, які емоціонували. Треба бути як хірург холодним, а не можна примушувати людей допомагати. Це теж не працює, це якась дурня. Благочинність мусить бути свідомим вирішенням людини звіти Перевіряти звіти, тому що просто скани чи виписки нічого не дають. Це замало. Потрібні, потрібно дивитися на чеки та на дати на цих чеках, на місто, країну. Дуже багато маркерів, які Ну, тобто, шакраї, просто навіть видаючи, що вони звітують, та, вони uh -huh. під, можуть підкладати якісь ліві чеки, на які просто людина не зверне увагу, що це витрачено ну, що це чек за трирічної давнини, ну, за, той приклад, так, за цигарки. Так, так, та? так абсолютно. Люди, люди не звертають на це уваги. Чому я ще проти карткових зборів? Хоча я розумію, чому вони нині ще необхідні, але, е, на жаль, величезні гроші не всіх людей. Можуть втримати, і ми на жаль знаємо дуже багато історій, коли батьки витрачають ці гроші на ремонт, на власні нужди, купляють машину, а дитина лишається без допомоги. І на жаль, ми не можемо перевірити, чи всі люди будуть порядними. Тому мусять бути офіційні організації, які відповідають за це. Якщо Добре. говорити про формування цих е, організацій, ж правильно я зрозумів, що зараз ми перебуваємо в такому ну зародковому стані, коли з'являються прозорі організації, ви згадали про Charity Тюнер, таких є поки що брак в Україні, але має бути більше. Ну то можливо доцільно вже зараз, поки це формується, м, утворити отакий український кодекс, е, за прикладом німецького, і впроваджувати його вже на стадії створення, а не потім колись, коли це буде. Я лише за. Я думаю, що нас багато. Угу. Ну, принаймні дв два десятки так, організацій, але. я знаю, які так. вже дотримуються цього кодексу. Два десятки з офіційно зареєстрованих 15 тисяч в Україні, ну, 20 і 15 тисяч. Це, звісно, що крапля в морі. Але але це насправді це найбільш потужні. Тобто, це, ну, цей фонд Повернись живим. тепловізори, їх вже майже тисяча на фронті. Там, там є дотримання цього кодексу. Це вже згадана Ірою фонд Крона. Та? Вони угу. збирають на дитячу онкологію і там точно не будуть займатися такими штуками. Плюс ну, у них можна подивитися. Подивитися не тільки звіт по надходженням, ще й звіт по витратах. Оце це ж дуже важливо, це саме про ті самі квітанції. Надзвичайно важливо. Ще зараз така сучасна штука а, запроваджується. Допомога а, в терміналах можна подивитися відразу, а, перевівши гроші, куди і на що вони підуть. Тобто, допомогти Прозоро дуже просто, якщо ти справді зацікавлений у допомозі, а не у тому, щоб похвалити себе, який ти молодець. Ем, написали нам... з Вайберу. Так, так. Так, а як бути з допомогою для тварин? Останнім часом з'явилося багато публікацій з прифронтової зони. Покинуті тварини, допоможіть, допоможіть і номер карти. Ем, тут є якісь окрема окрема формула, чи вона потрібна, чи в принципі це це про благодійність як таку в цілому. Це теж про благодійність, як таку в цілому mm -hmm. потрібно робити цей інститут волонтерства в Україні для того, щоб люди відповідали. Якщо вони будуть відповідати за свої дії, то їх можна буде... Контролювати у нас зараз останні дослідження за кінець 2018 року показали, що приблизно 38% населення вже жертвує якось гроші, і приблизно 18% волонтерить. От приклад Швеції, мій улюблений, коли 82% волонтерять і 64% надають благодійну допомогу. Скільки, на твою думку, нам треба буде йти до ну хоча б наполовину шведського показника. Я думаю, що не так багато. Рок-три. Серйозно Якщо... кажуть, же, що волонтерство і благодійність впала, чи ні? А, воно впало через те, що дуже багато шахрайських випадків. Якщо ми зараз, скористувавшись цим нашим а, збологовим та березою кейсом, зможемо донести до усіх, що шахраї будуть покарані, і ми дуже хочемо, щоб вони про це знали, то люди почнуть довіряти, тому що люди порядні, люди розуміють відповідальність. Це ж, взагалі, історія про дорослість. По-чесному, якщо я доросла людина, то в мене немає чужих дітей, і я хочу хай купічиною, але підтримати е, здоров'я цих дітей, тому що це моє майбутнє. Це нормально. В нас країна рухається самомильними кроками до європейських цінностей, як би нам не було важко. І благочинність це одна з чеснот, на яких тримається світ. Якщо ми будемо робити це е, здорово, то вона буде зростати, якщо ми будемо істерити і вимагати, щоб зірки всі скидалися грошима, це буде абсурд. Тобто давайте йти здоровим шляхом. Давайте йти здоровим шляхом. Ну що ж, на цьому я думаю, на цій позитивній ноті будемо закінчувати. Ірина Вратарьо, кінопродюсер, і шоураннер, була в нашій студії. Хоча говорили ми і не про кіно, і не про серіальне виробництво, а про те, як проконтролювати, щоб твої благодійні пожертви не вкрали шахраї. Так, ну я думаю, що про нагоді ми поговоримо і про кіно, і про сценарії життя триває, і треба його в різних проявах бачити. Дякуємо Ірині Вратарьові. Так і дякуємо нашій аудиторії, яка сьогодні теж була занадто такою активною. Заохочуємо вас до. Цього завтра продовжимо. Я сподіваюся, якщо не в цьому темпі, то, то ще більш динамічному. Теми були дуже різні. Це правда: політичні, суспільні, життєві. Завтра буде більше, я так думаю. Ну і ще одна важлива річ. Ви пам'ятаєте, що триває передвиборчий процес цієї неділі? Вибори радіо НВ готує спеціальний проект. Це буде такий вечір, тере-ніч виборів від дев'ятнадцятої години неділі. Дільниці закриваються о двадцятій. А ми від дев'ятнадцятої будемо тут у прямому ефірі. Ми це Я маю на увазі колектив, колеги це наші. Ми особисто, бо ми ось сьомий почнемо так, в понеділок. Так, а от Валерій Калниш, Дмитро Тузов, редакція наша. Вони всі тут будуть, і це буде в ніч з вечора, точніше, вечір, потім ніч з неділі на понеділок. Все на цьому ставимо три крапки. Завтра почуємось в тому самому складі Павло Новіков, Олег Білецький і ви. На все добре.